Доброго дня! Я Єлизавета Ягудіна, лікар-ревматолог, і сьогодні я хочу поговорити про активний спосіб життя при остеоартриті. Але, якщо ви зараз не ведете активний спосіб життя, порадьтесь зі своїм лікарем, перш ніж починати нову програму тренувань, щоб знати, що саме вам потрібно робити. Тож, яким видам фізичних навантажень слід надати перевагу, якщо ви страждаєте на остеоартрит? Бо саме це є найважливішим лікуванням цього захворювання. Перше. Їзда на велосипеді. Вона може бути в групі або поодинці, на вулиці або на велотренажері. Їзда на велосипеді розвиває витривалість і рівновагу з меншим впливом на коліна, стегна та інші суглоби, ніж при ходьбі або бігу. Зверніть увагу на лежачі моделі велотренажерів, які дозволяють вам сидіти в напівлежачому положенні і можуть принести вам полегшення, якщо вам незручно кататися на вертикальному велосипеді. Друге. Йога. Це щадний спосіб поліпшити поставу, рівновагу та координацію. Це допомагає вам краще рухатись і розслаблятися. Шукайте класи для початківців і повідомте своєму тренеру про будь-які травми чи інші фізичні обмеження, які у вас є. Як тільки вам буде зручно займатися позами та дихальними вправами, спробуйте їх вдома. Третє. Плавання та вправи в воді. Вони ідеально підходять для зняття болю і скутості в суглобах при остеоартриті. Вода забезпечує опір, який підвищує вашу силу і діапазон рухів. Він також підтримує вагу вашого тіла, зменшуючи навантаження на суглоби. Четверте. Фізична активність в домашніх справах. Можливо, вам буде простіше додати 10 хвилин пропилососити чи садівництва, ніж годину фізичних вправ. Незалежно від того, якою домашньою діяльністю ви займаєтесь, обов'язково зосередьтеся на своїй поставі. Станьте прямо, нехай ваші великі суглоби коліна і стегна виконують якомога більше роботи. Щоб відстежувати свої вправи, одягніть фітнес-пристрій і запишіть, скільки кроків ви робите щодня. П'яте. Поставте мету. Ваша ціль може бути прогулянка 5000 кроків, велосипедна прогулянка 20 хвилин або інший організований захід. Купивши абонемент для занять, ви посилите своє зобов'язання тренуватися. Дайте собі достатньо часу, щоб досягти мету і встановити конкретні реалістичні цілі тренувань. Шосте. Спробуйте тайчі. Це традиційне китайське бойове мистецтво. Воно може допомогти вам рухатись краще, з меншим болем при артриті. Він поєднує в собі повільні, м'які рухи з практикою розумового фокусування. Ви можете це робити в групі або самостійно. Дослідження показують, що люди з артритом, які займалися тайчі, мають кращий баланс, менше болю і нижчий рівень депресії. Сьоме. Візьміть повідець. Візьміть свого чотириного друга, коли ви виконуєте ваше завдання пішки або вирушаєте на обідню прогулянку. Це просте, недороге тренування. Регулярні прогулянки можуть полегшити скутість, наростити кісткову масу, а також додадуть вам більше енергії та кращого настрою. Гуляйте щодня не менше, ніж 20 хвилин. Восьме. Вирушайте в похід. Це чудовий спосіб провести час на відкритому повітрі, незалежно від того, знаходитесь ви вдома чи у відпустці. Змінюйте використовувані вам стежки від коротких і напружених до довгих і пологих. Ви будете отримувати задоволення, спати краще і відчуватиме бадьорість після чудового відпочинку на відкритому повітрі. Дев'яте. Станьте сильнішими.
Силові тренування можуть захистити та стабілізувати м'язи та суглоби. Тому легше та менше болісно пересуватися. 2-3 заняття на тиждень і поступово нарощуйте повторення та вагу. Звичайно, попросіть тренера, спеціаліста з фізичних вправ показати, як саме правильно і безпечно робити кожен рух. Серед фізичних навантажень надайте перевагу вправам з власною вагою, вправи на TRX, на босу, ви можете побачити це на малюнку, бо вони збільшують підтримання рівноваги і можуть бути вправами вибору. Оптимально це займатися 30 хвилин у день, 3-5 днів на тиждень. Я бажаю вам міцного здоров'я, займатися фізичною активністю, всього вам найкращого, підписуйтесь на наш канал.